Національний банк нарешті ініціює перейменування розмінних монет копійка, ну яких то лишилося в обігу не так і багато, бо гривні тепер металеві, копійків 50, що які ви бачили останній раз, 50-25, перейменувати копійку на шах. І це логічно було б зробити одразу, коли впроваджували гривню. А це знову на півкрок. Тобто у нас гривня, але розмінна монета копійка. А чому копійка? Копійка. Бо шах якраз він був за, ще за часів УНР. Там графіка мала бути, але це ж така умовна графіка. Нагадати, як виглядали копійки, яких у нас немає, тепер гривні в кишенях дзвонять. Тому що інфляція, вона з'їдає дрібні монети, як ви розумієте. І все одно то Національний банк, Андрій Пишний, оголосив, це голова Національного банку, оголосив, що тепер у нас буде, напевно, шах. Тобто 10 шагів, 25 шагів, дрібна монета називатиметься шах. Не крок, а саме шах. Вам цікава історія, Нацбанк не полінувався, розклав це. Слово «шах» має давнє українське походження, використовувалося на території України з 16 по 17 століття під час Української революції 17-21 років. Та, під час Української революції. Підтримку, ініціативу НБУ підтримує наукова спільнота. От назва копійка вважається символом московської окупації та має імперське походження. Отако. Отаке. Отаке, так. Круто, нам побільше так, що... таких якихось змінювати, ну, тих, які я ще скажу, лишились. Що це не оце на от знаєш, що це все наше нам було те СНГ. Ну от питання: ну для чого? Оці всі мантри про митний союз, ЄП і так далі. Я вже давно просуваю ідею перейти на латинку. Ну, це теж от сидіння на кирилиці, це теж, ну, в принципі, це певна відсталість, її можна не викорінювати, це не значить, що всі написи будуть церковні, не знаю, там старі-старі написи будуть всі перелицьовані, ми просто забудемо цю спадщину. Ні, ну бо Чехія писала рунами, угорці писали рунами, провадили собі латинку, поляки писали теж рунами, потім поляки навчилися писати кирилицею. Румуни писали кирилицею, потім впровадили латинку, потім молдаван повернули на кирилицю, потім вони повернулися на латинку. Навіть Казахстан переходить на латинку, тому що це все ж таки ознака спільності з прогресом. Ну, це не ніяке не для того, щоб відрізнятися вже аж від А і до Я. Тому що серби, націоналістичні серби, пишуть кирилицею, але в обігу там дві абетки: кирилиця і латинка. А хорвати пишуть спокійно латинкою. На латинці тримається так само Чорногорія. Частина латинки, частина кирилиці – Боснія-Герцеговина. Македонія – кирилиця, Болгарія – кирилиця. Ну, от, білоруси – кирилиця, Росія – кирилиця. Ну і всякі там поневолені народи Азії, вони теж кирилицею писали. Навіть монголи, про яких ми згадаємо ще раз і згадали на початку, які обіймають Вову Путіна, ну такого собі персонажа, і не гидують. Ну, ще обійм я не бачив, але все одно він туди прибув, там би його мали заарештувати. Монгольська почесна варта готується до зустрічі Путіна в аеропорту Улан-Батора. Ну, що тут сказати? Готуються. Так, що ну, його казати? Що тут... Бо є продовження. Є продовження. Ну, Ірочка. Добре, я є скажу продовження. Після продовження. Так. Путіна так, зустріли. Аж... Путіна таки зустріли. Так. Зараз. Путіна таки зустріли в аеропорту Улан-Батора, і це в маленькому віконці треба показувати. Пізніше ми будемо можливість мати в відповідному блоці розгледіти реакцію його охорони. Путіна в аеропорту Улан-Батора зустріли. Метушилася довкола нього охорона, ось ця почесна варта. Там можна давати звук, там музики немає, нічого немає. Інтершумчиком підняти. Це, ясна річ, що це російські ресурси. І багато хто пише, що в цей момент Чингізган мав би
посивіти увесь ще раз і перевернутися в труні, якщо він таку був покладений. І взагалі це дуже символічно, як Монголія поки що наплювала на своє членство в Міжнародному кримінальному суді МКС і на міжнародне право. Путіна в аеропорту не арештували. І от власне... Не арештували, власне, просто в мене тут... Так, будь ласка. Є запитання, от є взагалі... країни, які приєдналися, да, до взагалі статуту, вони ратифікували статут римський у себе, все там МКС, все ми готові, вони навіть делегіювали туди свого суддю, він там же ж монгол серед суддів МКС присутній. І просто що прикол в тому, а які можуть бути запобіжники того, якщо країна відмовляється виконувати зобов'язання, які вона мала би виконувати за фактом того, що вона ратифікувала? Я так розумію, що тут знову міжнародна інституція, яка мала би працювати, не має механізмів реалізації фактичних. Ну, це, на мій погляд, виглядає дуже знову і сумно, і смішно одночасно. Ну, бо немає, виходить, жодних можливостей якось натиснути на Монголію, щоб вони арештували того Путіна. Їх немає, вони відсутні, фактично. Все, поїхали. А отут я посперечаюся. Отут я посперечаюся. Мені цікаво. Є, розумієш, є Росія нечутлива. Ну, так вони подають до міжнародних санкцій і так далі. Монголія таким нехтуванням, вона нічого не набуває. Бо Монголія, якби хтось хотів знати, вона демонструвала, ну, скажімо, успішні кроки до злиття з цивілізацією. Вона була радянським васалом дуже довго, власне, як і була проголошена Монгольська Народна Республіка, МНР, зверніть увагу. Та, і у Монголії Радянський Союз повідкусював фактично монгольські краї, це ті самі буряти, це та сама Тива, там, ну, їх просто маса, та? Є внутрішня Монголія, Китай. Монголія нічого не здобуває, тому що вона може здобути. Це дивно, тому що Монголія демонструвала поступ, впевнений поступ до демократичного світу. Що вони з цього, який зиск матимуть, велика загадка для мене. Те, що нас не вертає на грішну землю, хоча це важлива подія за день, і тут ми будемо дивитися, на жаль, на весь екран, хоч ми гівно показуємо в маленькому віконці, два відео підряд, Путін таки дістався Улан-Батора, і його там не заарештували. Будь ласка, відеофакти. Щось так рівно йде. Мабуть, не справжнього прислали, про всяк випадок. Хто знає, якого прислали? Давай без цих двійників виглядатися в обличчя. Тут насправді цікавіше. Я не знаю, наш звук іде ж та поверх, сподіваюся. Бо у нас такий, все дистанційно робиться. Зараз ми дізнаємося. Так, іде. Іде. Тут найцікавіше, що метушиться охорона Путіна довкола нього. Про це на цьому зауважив Невзоров, ще один персонаж, якого теж люблять у нас вмикати всякі медійники, mm-hmm. говорити з ним. Ну, одним словом, Невзоров хай існує в своєму паралельному мігрантському світі. Ну, він звернув, правда, увагу, це важливо. Що ФСБ метушилося довкола Путіна, коли він спускався з трапу, не дай Боже ж, пов'яжуть шефа. Тим більше такі, значить, нащадки Чингисхана, хоча б це було красиво. Золота Орда закрила, значить, свого нащадка, якому не надавався ні золотий, ні срібний ярлик на царювання і не ті безчинства, які він творить зараз. Вони просто так би втратили мовити, шанс повернути би... собі оту гідність історичну, на мій погляд. От це було б дуже красиво, ну, в принципі, якби вони, да, дійсно це зробили. Це вони просто все... Будемо тішити себе мільйонним, знаєш, як в анекдоті, чи є в мене шанс... на вас, щоб на вас одружитися. Ні. Ну, а один з мільйона є. Єс! Знаєш, як от, пам'ятаєш фільм цей? Тупіший. І я теж буду. У нас мільйонний шанс лишається, що його там таке арештує. Хто це зробить, я не знаю. Тому що ми на початку говорили, немає міжнародної поліції, яка прийде, арештує Путіна. Та? Ну, от немає. Просто.
та й таке. Президент Монголії, ну, не може його арештувати, для цього є правоохоронні органи. Їх не було під час зустрічі, була почесна варта. Ну от зберігаємо мільйонний шанс, що Путіна там арештують, але це найважливіше, найстрашніше, що відбувається, це знову-таки повна руйнація авторитету міжнародних організацій, таких як Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт, хочу нагадати. Монголія повноправний член Міжнародного кримінального суду і ратифікований в них Римський статут. Так само і в Україні. Яка ще має свого суддю. Це була загадка. Чи арештують? Ну от, і от, і що? Давай подумаємо, і що Монголії за це буде? Ось вам мертвий Путін, от вам доктор Лавров, і ось вам арештований Путін. Що ти кажеш, Олег? Що Монголії за це буде? Риторичне питання в небо. Я це питання ставив на початку, що там нуль бонусів, в принципі. Нуль бонусів. Енергоносіями, ну чим? От така міжнародна інституція. Яка МКС? Міжнародний кримінальний суд? Міжнародний кримінальний суд, інші інституції, там для ООН і так далі, котрі все це про них відбувається і так далі. Дуже класно розповідати, робити цілі, блядь, там наукові статті в кращих вузах світу, потім засирати це в інші країни, казати, які вони невротібісти демократи. Ладно, Рома, я вже зловживаю, більше не буду. Які вони класні демократи і так далі. Це не здоров'я. Зараз великий от приклад, та? От великий приклад. Чуваки, ви просто не позорьтесь, не катайтесь по світу, ну не втирайте цю от історію. Вона не працює. Ви побудували таку інституцію, яка не працює. Та? Ви навпаки собі маєте сказати, що ви двіжники. Та? Ви зробили таку інституцію, яка ну, не котру Монголія не виконує. Та? Ну, тут, знаєш, ну, це вже такий іронічний сміх. Не хочеться про це багато говорити, тому що... Ця нинішня міжнародна інституція дипломатії, он вона вийшла з трапу, он вона. Так це виглядає. Власне, там вже візит має початися 3 вересня, сьогодні 2, ну, різниця в часі. І, ну, все ж таки, ну, тут багато хто запитує, хто там заметушився. Ну, можна ще раз показати відео сходження з трапу, насправді. І як метушиться ФСБ. Ну, такого не бувало раніше. От, скажімо, чому його на весь екран не показуємо? Знову таки, дивіться, стоять оце от. Ви бачите, ці люди в чорному, от. Угу. Ви ще боки тепер дивіться, як вони там озираються. Тільки на поготові вже Так. Не дай Боже, не дай Боже. Ну все, далі можна забирати це відео.